51 навчальний заклад Хмельницького, школи, ліцеї, училища, дитячі садки виступали на сцені в парку імені Михайла Чекмана з концертними номерами. Творчий колектив «Гробинка» дошкільного навчального закладу номер 43 підготував на свято зустрічі весни танок. Наш танець – це є привітання приходу такої гарної пори року, як весна. Гарного настрою всім хмельничанам, щирих посмішок, всього самого найкращого. Учні, їхні батьки та вчителі спеціалізованої Хмельницької загальноосвітньої школи номер 29 влаштували благодійний ярмарок. Вони продавали домашню випічку та каву і чай, щоб зібрати гроші трьом учням – Елеонорі і Валерії Стасюк і Івану Гуменюку. Це акція на підтримку наших учнів Елеонори та Валерії Стасюк, двох сестричок, які попали півтора року тому в дуже серйозне ДТП і потребують лікування. І також хлопчик, наш також учень 8 класу Ваня Гуменюк, який також потребує дороговартісного лікування. Діти до мене підійшли декілька тижнів тому і запропонували, якраз їхні однокласники запропонували зробити акцію, ярмарку зробити, щоб підтримати цих діток. Сніжана Рачкова каже, з проханням дозволити влаштувати благодійний ярмарок звернулася в департамент освіти Хмельницької міської ради та до адміністрації парку імені Михайла Чекмана. Від них отримала дозволи. Однокласниця Елеонора Стасюк, Анастасія Захарова спекли з мамою печиво з бізе, зробили желе та взяли в оренду кавоварку і разом прийшли на ярмарок. Я тут зараз для того, щоб допомогти Елі видушити та її сестрі. Я дуже вдячна за те, що вона мені зробила. Вона мені завжди допомагала, коли я потрапляла в якусь біду. Гроші школярі підраховуватимуть після ярмарку та потім передадуть батькам Елеонори і Валерії Стасюк і Івана Гуменюка. Анастасія Захарова каже, її однокласниці незабаром мають зробити операцію. Надіюся, їй вистачить. Діти, вчителі та вихователі навчальних закладів міста облаштовували на центральній алеї парку фотозони. Учні вищого професійного училища номер 11 встановили власноруч виковане з металу дерево кохання та влаштували виставку своїх робіт з металу. Це зроблено більшість руками наших учнів. Тут ланцюг, тут в нас гайки, ключі, от долар теж зроблений із цього спеціально. І дуже подобається дітям це варити, красити і цікаво. Дерево зроблено з металу, це дерево кохання, зроблено для міста. Там навічно я люблю Хмельницький. Ми його зробили для міста, виставляємо на свята, щоб закохані вішали свої замки. Один із учнів, який працював над створенням цих металевих фігурок та дерева кохання, Владислав Апатов на святі виготовляв серця з металевого дроту та дарував перехожим. Сьогодні ми виготовили 10 таких сердець. На більше матеріалу не взяли. Дарували. Владислав каже, їхня фотозона приваблює відвідувачів. Фігурки фотографували, саме більше коло дерева фотографувалися, особливо коло дерева. Ми дуже трудились над нею і дуже гарно вийшло. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.